встав у 9 ранку та швидко зібрався та пішов посівати. Я завітав до 3 сусідів та попосівав. Потім попосівав удома. Треба посівати щедро та з доброю душею. Хоч сьогодні ми всі прокинулись від вибухів і було гучно, да? Привітали нас наші сусіди, на жаль, не добром, але ми зберігаємо той настрій, да, який не зламає ніхто, який намагаються зламати, але ми впевнено йдемо до перемоги зі світлими думками, тому що світло в кожному з нас. І ми це несемо далі. Тому ми посміхаємось, ми щирі один з одним. Да, це те, що притаманне нам і ще за часів наших предків. В нашій родині у мене був дідусь Василь, у нього сьогодні було б день народження. Тому в нашій родині ми завжди святкуємо цей день. І от навчили дитину, що це все-таки свято Василя. І треба нести добро, да, і бажати людям здоров'я, перемоги, миру, злагоди, да, достатку в домі. І я сподіваюся, що так воно і буде. Обов'язково. Миру нам всім і перемоги. Я бы очень хотела пожелать всем деткам, чтобы они пошли в садики, в школы, чтобы все было хорошо в Харькове и они жили прежней жизнью. Я мечтаю, чтобы дети могли жить, как и мы раньше. Ходили в садики вживую, в школу вживую, а не по онлайн учились. И чтобы, конечно же, закончилась война. Другого пожелать не могу. Святым Василем всех вітаю, всем здоровья, перемоги нашим Збройним силам бажаю. Ми всі чекаємо перемоги. У цей свято, в цей святковий день ми всі хочемо тиші та миру. Приїхали сюди, щоб трішки собі зробити якесь свято, трошки себе порадувати. А так, дякуємо нашому меру за таку красу, яку він нам зробив. Це піднімає настрій, піднімає віру, що у нас все буде добре, що ми відбудуємо наш Харків. І все буде ще краще, чим було. Миру всім, перемоги, добробуту. Естественно, на площади было намного интереснее, красивее, больше было места. Но так как у нас такие события, так сложилась судьба, то, конечно, очень даже хорошо, что придумали это все, метро перенесли. Есть хоть куда с детьми сходить, погулять. Мы, когда спустились только что в метро, настроение поднялось, если честно. Как-то стало повеселее, чем без фонариков, без елочек. И без всего. Чувствуется Новый год. Ну, конечно, не такой, как раньше. Ну, когда-то все-таки это все закончится, война же когда-то закончится. У всех оно одно. Новогоднее желание, одно на всех. Очень красиво, мы здесь уже не один раз были. И я с мужем была, и вот с внуками мы приехали. Очень красиво, и мы очень благодарны, что такую красоту все-таки нам сделали. Хоть тяжело сейчас, конечно, нам. Ну, ничего, что делать. Зато вот мы радуемся. И внуки очень просили, бабушка, привези, привези. Вот мы приехали. Хочется мира, чтобы все наладилось, чтобы не было войны, и чтобы дети наши нормально ходили в школу, учились, чтобы мы могли работать нормально, чтобы не летали бомбы, чтобы было все хорошо.